Всі втекли. Ша, диви, диви, диви. Все, все, виходьте, все, все, все. Все добре, добре все. Все, все, все. Злякалися, злякалися. Боже. Ануша, Ануша, не ори. Тихо, тихо, тихо. Ануша, не кричіть, та не кричіть. Тихо. Тихо, все, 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 все. Треба воду їм поставити. Тихо. Тихо! Йдіть водичку пийте. Все, все, тихо. Це вони так злякалися. Там летів спортивний літак. Ми й самі злякалися, якщо чесно. Ось. І це дуже злякались бентанки, і оце так кричать тепер. Тихо! Тихо! Ануша! Тихо, я тут. Все, все, я прийшла. Тихо, тихо. Тихо. Тихенько. Тихо. Все, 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 йдіть. Йдіть до себе, йдіть. Все, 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 йдіть гуляйте, йдіть. Йдіть гуляйте, йдіть. Йдіть, йдіть. Все, все. Йдіть гуляйте, гуляйте. Все, все, все. Нічого страшного, йдіть. Все. Тихо, тихо. Ще двоє. Тихо, тихо. Оце так злякалися, так злякалися. Так, на сьогодні тепленько, гарний день такий, все зараз заспокоїться, я надіюсь, все буде добре. Так, глянемо, що тут наші індики. Індики, добрий день, добрий день, ви також злякалися, так? Як ваші справи тут? Ондо, я там їм поставила воду, вже з вітаміном п'ють. Теплиця нагрілася. Тут так тепло зараз. Цей індик так само розмовляє зі мною, як і колись мої індики. Відкрию їм трохи двері, щоб свіже повітря знайшло. Тихо, тихо. Боже, коли ті бентамки заспокояться, я не знаю. Ну, якщо чесно, я сама злякалася, тому що зараз цими шахедами, знаєте, боїшся кожного шороху. А тут ще так низько пролетів цей спортивний якийсь такий червоний літачок. Ну, я не знаю, навіщо це взагалі літати зараз? Таке. Коротше, злякало і курей, і людей, і всіх підряд.
Тихо! Тип-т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 ип. Іди сюди. Іди, тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип. Тип-тип-тип-тип-тип-тип-тип, іди сюди. Та це скільки вже можна кричати, це капець. Бачите, індичок грає, грає, заграє до індичок. Я так розумію, що, напевно, він їх і покривав уже. Того дядька, в якого ми брали, то, звичайно, що вони вже, я думаю, що гуляли, грали. Ось. І ви злякалися, так? Злякалися. Всі злякалися. Давайте сходимо. Подивимося, що тут качки роблять. Качки накупалися. Хочете бігати, так? Зараз, напевне, випустимо качок. Виходьте, виходьте. Давай. Виходьте, виходьте. Підете гуляти? Підете? Так. Чи немає яєць? О, ну знов летить. Чуєте? Чуєте? Зараз спробую показати вам. Там десь воно літає. Чуєте? Коротше, хіба ж вони заспокояться від цих криків, від цих, від цієї літанини, так сказати. Давайте качок випустимо. О, вже сварки, сварки. Вже вийшли ті качки. Виходьте, йдіть. Йдіть гуляйте. Так, що там та качка сиділа? Тут нема нічого, тут нема, тільки мостяться, мостяться, бачу, що мостяться, і там мостяться, і там мостяться. Ідіть, виходьте. Так, там нема, що тут у нас? Поки що яйця я забираю. А, тут є два свіжих, і оце щось викотили вже. Ой. Ось то. Чого ти викотила його? Бачиш, такі яєчка. Виходьте, йдіть. Йдіть погуляйте трохи. Там нема. Йдіть, йдіть. Йдіть. Давай. Йдіть. Йдіть. Політайте трохи по дворикам. Давай, давай. О, все, пішли. Йдіть, йдіть. Давай, давай. Курка залізла. Давай, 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 давай. Йдіть, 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 сварки вже, сварки. Виходьте. Кури. Ану. Кури вийшли. Ану, бігом. Вийшли. Бігом звідси. Давай, давай. Шуруй. Так, одного качура треба буде закрити, бо зараз битися будуть. Занесемо зараз яйця. Так, курка там сидить ще. Так, ось тут в корзинку складу. Треба буде забрати. Що у вас тут? Зараз качки прийдуть, а будуть вам... О, заспокоїлися, прибігла банда он. На, водичку пий. Пийте водичку, бо зараз качки повипивають все. Ну що, будуть у вас бої там? Чи не буде? А, воно вже. Вже почали. Як тобі дам? Зараз зайдеш сюди і все. Іди сюди. Зараз я одного сюди закрию, щоб не було. Он, диви, самий хитрий. Так, качур.
Дивись, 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 дивись. Ану. Іди, зайди за себе туди. Кш. Ану, зараз спробую загнати. Дивись. Як дитину за руку в школу повела. Все. Не вміє себе вести, то хай гуляє. Там сидить. Ой. Все, біжіть. Все, закрила, закрила. Одного. Так само, як з півнями, так само і з качками. Є спокійні селезні, а є селезні, які не можуть... не можуть вести себе. Обов'язково треба з кимось битися, обов'язково треба виясняти відносини. Так само і качечки, вони дві. Свариться. Чого ти сваришся? Зараз селезень буде заспокоювати. Диви, диви. Все, бентамки заспокоїлися, вже бігають. Кохінхінів ми закрили. Сьогодні півдня кохінхіни ходили, гуляли. Ми їх закрили і випустили на півдня бентамочок. Завтра будуть австралорпи бігати півдня. Ну, а там далі побачимо, чи знову бентамок випустимо, чи кохінхінів на півдня. Побачимо як. Качур, до речі, тут-тут-ту. Нормально ходить уже. Ну, тобто, все добре з ножкою. Не знаю, може пересидів був собі, може ще щось. Оце він, оцей качур, що п'є воду, це він був в крайній клітці, і там у нього щось з ніжкою було, він щось собі зробив з тою ніжкою, трішки шкутильгав. Іди, іди, заспокою своїх дівчаток. Так що якось так, друзі.